Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Інспектори обласного управління Держпраці почали розслідувати смерть чоловіка, на якого впала колода. Про це розповів заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков. За його словами, загиблий водій держпідприємства «Бережанське лісомисливське господарство». Колода впала на нього вчора близько 11-ї години з лісовозного автомобіля. Це відбулося під час розвантаження даної продукції, тобто колода, які були скріплені відповідними кріпленнями, одна колода відірвалася і травмувала даного водія. Скоріше всього, не було дотримані правила, які передбачають при розвантаженні продукції. При прибутті лісовоза даної продукції, відповідно, стропальник там протягує троси для того, щоб автокраном ці колоди зняти з автомобіля. Напевно, що працівниками, чому там опинився водій біля тих колод, на сьогодні поки нам не відомо. За словами Володимира Гузенкова, завтра комісія, в яку входять представники Бережанського лісомисливського господарства, управління Держпраці та фонду страхування, огляне місце події. Сьогодні укременці збирають Раду територіальної оборони через вимкнення електрики в Кременецькій районній лікарні, розповів виконувач обов'язків голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. За його словами, також сьогодні на колегії райдержадміністрації обговорювали законність відключення лікарні від електропостачання. Відповідні листи направили до місцевої прокуратури та СБУ. Електрику у 7 відділеннях лікарні вимкнули вчора о 14:30 через борг 295 тисяч гривень за січень і лютий. Постачальник «Тернопіль Електропостач» розповів телефоном В'ячеслав Онишкевич. Буде присутній представник Служби безпеки України, представник управління ДСНС в районі, представник поліції районного відділку, представник прокуратури, відповідно, я як виконувач обов'язків голови адміністрації і голова Кременецької районної ради як власник чи засновник комунальної установи. Боргові зобов'язання ми в курсі, що в нас існували, однак були попередні домовленості про відтермінування і реструктуризацію даного боргу. Однак, після проведення тендерних процедур, інший постачальник виграв цей тендер, який відбувався. І старий постачальник, видно, десь з міркувань боязні того, що борг не буде їм проплачено, в терміновому порядку вжив таких заходів без попереднього інформування. Голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський повідомив, що офіційного звернення про проблему із електропостачанням та можливим відключенням у лікарні до них від керівництва установи та від постачальника не надходило. Проблема виникла з електропостачанням Кременецької лікарні, тому що вчасно не були заплачені кошти за електропостачання за попередній період. Дана проблема зумовлена реорганізацією в Кременецькій районній державній адміністрації, яка пройшла нещодавно, тобто закінчилась вона 14 лютого. Ліквідовано відділ охорони здоров'я і на сьогоднішній день немає головного розпорядника коштів, який відповідав би за охорону здоров'я. Це проблема практично загальнодержавного рівня і районні державні адміністрації по-різному виходять з цієї ситуації. Районна рада виділила всю необхідну суму коштів на галузь охорона здоров'я. Просто немає технічної людини, яка може її підписати, ну, скажімо так, платіжні доручення. На сьогоднішній день питання закривається, знімається, тому що виконувач обов'язків голови адміністрації взяв на себе право цього підпису і готуються відповідні розпорядчі документи. І сьогодні, завтра ті кошти поступлять і питання зніметься. На сьогодні зі світлом залишаються 3 відділення – дитяча, реанімація та хірургія. Надзвичайних ситуацій не траплялося, повідомив заступник директора Кременецької районної комунальної лікарні Григорій Козаков. Вирішується питання проплати, буде проплата, скоріше всього, все включать. Ну, а обслуговуємо ми населення всього в районі 67 тисяч. Дорослого населення 51 тисяч. Число всього, якщо то саме скоріше буде, завтра в обід. Включено світло було інфекційне, лорочне, терапевтичне, ендокринологічне, неврологічне,
поліклінічний корпус, в якому знаходиться рентген, установка, лабораторія, клініко-діагностична бактеріологічна лабораторія, де знаходиться розміщена, нас орієнтує центр первинної медико-санітарної допомоги, де повинен бути дотриманий холодовий режим по збереженню вакцин. До Кременця виїхали наші кореспонденти. Продовження цієї теми дивіться о 17-й годині. У Лановецькій школі номер 1 проводять санітарну обробку приміщень. Там виявили грибок, розповіла начальниця відділу освіти Лановецької міськради Оксана Ходанович. За її словами, 19 лютого працівники Держпродспоживслужби області робили в школі заміри на вологість повітря і аналізи на грибок. Оксана Ходанович каже, зараз учні школи на канікулах до 10 березня. Нагадаю, батьки і керівництво Лановецької школи номер 1 вимагали замінити покладені балки і дошки в спортивному залі, бо вони вкриті пліснявою. Як розповів колишній директор школи Олег Онищук, наприкінці жовтня минулого року в цьому навчальному закладі розпочали ремонтувати підлогу. В січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. Балки, які вкриті пліснявою, зі спортзалу Лановецької школи демонтували 21 лютого. Про це повідомила Наталія Вдовиченко, директорка фірми-підрядника, яка проводить ремонт спортзалу у цій школі. Проєкт «Тернопіль – молодіжна столиця України» презентував сьогодні міський голова Тернополя Сергій Надал в прес-центрі Кабінету міністрів України. Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, Сергій Надал розповів про заходи, які відбуватимуться цьогоріч в Тернополі. Тернопіль – одна з перших міст, де почала працювати, активно працює молодіжна міська рада, де є молодіжний міський голова, який, до речі, є офіційним штатним радником міського голови з питань молодіжної політики. Це місто, де учні і студенти їздять безкоштовно в комунальному громадському транспорті. У нас активно розвиваються молодіжні громадські організації різного спрямування. А наша молодь завжди бере активну участь в житті міста і впливає на владу міста і на життя міста. І саме тому у нас діють молодіжний центр, у нас діє центр науки Тернополя. Це ті проекти, які були реалізовані завдяки проектам громадського бюджету. Це означає, що ті проекти, які цікаві мешканцям, цікаві власне молоді. І спрямовані саме на молодіжну аудиторію. Тернопіль став переможцем конкурсу «Молодіжна столиця України». Його проводять третій рік поспіль, перше місто, яке отримало цей статус, Львів. Після нього Кам'янець-Подільський, розповіла Мар'яна Зварич. Тернопіль – третє місто, яке отримало цей статус. У 2019 році переможцем конкурсу «Молодіжна столиця України» був Кам'янець-Подільський, розповіла Мар'яна Зварич. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!